й наших. Відомий співак Бурла родом зі Сміли випустив новий хіт під назвою «Мутки». Хитрі справи відбуваються в одному з міст України під час війни. Банда молодих і активних людей роблять мутки, щоб в результаті допомогти Збройним силам України, зазначає автор твору. До цього виконавець прославився іншими патріотичними хітами, серед таких «Крим», «Молитва солдата» та «Воїнам». Нещодавно Бурла та автор поетичної збірки «Тільки не пиши мені про війну» Павло Вишебаба випустили спільну композицію «Душі». Творчість смілянина направлена на підтримку української армії. Війна триває. Українські чоловіки – найсильніші у цілому світі, але потрібно пам'ятати, що без нашої допомоги їм буде складно здобути перемогу. Наша найголовніша роль – продовжувати підтримувати військових до самої перемоги, наголосив Бурла.